Батареї в квартирі зараз теплі, але буквально пару днів назад були гарячі. Вікна я відчиняю, вони в мене завжди відчинені, тому що в квартирі 25-27 градусів, якщо вікно закрите. Така температура у квартирі черкащанки Яни Сисенко увесь опалювальний сезон. Через це, каже, постійно провітрює приміщення. У мене малі діти, вони бігають босі і роздіті. Я навіть у футболці ходжу в квартирі, коли у мене вікна відкриті всі. Минулого місяця, каже Яна, за опалення заплатила 1800 гривень. Цього хотіла зекономити, адже на вулиці 10-15 градусів тепла. Я розумію, що не всі люди такі морозостійкі, можна сказати, як я, але я люблю свіже повітря, так. Але в квартирі реально жарко. Якщо навіть буде трохи прохолодно, я одягну кофту і шкарпетки і походжу так пару днів. Але реально опалювати повітря – це навіщо? У нас же ж держава дотримується програм енергозбереження. Якби у мене була можливість контролювати опалення, я б його вимкнула собі. Сьогодні Черкаський міськвиконком ухвалив рішення не зупиняти опалювальний сезон. Чи варто це робити, містян запитували на сайті Черкаської міськради. 66% людей, які взяли участь в опитуванні, за те, щоб і надалі опалювали оселі, говорить заступниця міського голови Людмила Бордонос. Враховували, каже, і погодні умови. Зараз йде похолодання, уже сиро, уже холодно, далі температура буде понижуватися. Це перше. Йдуть вірусні хвороби, вони до сих пір продовжуються. Отож, має бути в помешканнях сухо і тепло. Поставили перше число як орієнтовну дату. Якщо нам буде прогноз погоди показувати, що буде потепління йти уже на кінець березня, ми беремо виконком і приймаємо рішення про закінчення опалювального періоду. Рішення виконкому голова правління Черкаської ТЕЦ Віктор Олексенко та керівник комунального підприємства «Черкаситеплокомуненерго» Павло Карась прокоментували так. Яке б рішення виконавчого комітету не було, ми б його виконали. Технологічно ТЕЦ готова як продовжувати сезон, так і закінчити. А ми виконуємо рішення міськвиконкому. Ми готові були виключити завтра, післязавтра, першого. Тобто, якого скажуть виключити, такого і виключимо. Дитсадки, школи і лікарні, зі слів Людмили Бордонос, опалюватимуть до 15 квітня. Ольга Гуржій, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.